позиции. То есть любое право по Евроконвенции может быть ограничено его реализацией, если это необходимо в демократическом обществе. Что понимает Европейский суд? Необходимо в демократическом обществе. Это ограничение должно быть, українською, нагально необхідним, і воно повинно бути пропорційним переслідуваної мети. Що це означає? Певна мета – це те, що... Ну, по-перше, це повинно ці обмеження захищати певну мету, легітимну. Легітимну мету – це охорона правопорядку, ну, в тому сенсі, що це може бути дійсне заворушення, тобто кров, побої, погроми і таке інше. Потім, дійсно, там така дуже цікава норма є, вона не дуже приємна, але її ніколи Європейський суд насправді не застосовує. Для захисту суспільної там я зараз точно суспільної моралі, якось так воно виглядає, але вони насправді ніколи цього не обмежували. І пропорційне переслідування мети, оце головне. Що означає пропорційне переслідування мети? Це означає, що воно не повинно бути надмірним. Тобто може бути яке обмеження? Наприклад, проводити не протягом цілого дня, якщо, наприклад, це перешкоджає руху транспорту. А, наприклад, ця демонстрація може відбуватися 3-4 години, ну, для того, щоб і люди могли свою думку висловити. Або, наприклад, що особи не повинні перекривати, наприклад, повністю, да, там, движення. Ну, тобто, це завжди, ну, позиція Європейського суду стає така, що, по-перше, будь-яке мирне зібрання, воно може насправді ображати інші думки. От у нас, як забороняють, кажуть, що, ну от пробачте, якщо ви збираєтесь, то це заважає відпочивати на Майдані Свободи іншим. І Європейський суд дуже чітко каже, що якщо так допустити, що це комусь може заважати, чи може когось ображати, то фактично будь-яке мирне зібрання можна заборонити. А це вже означає, що сама природа мирного зібрання нівелюється. Тобто, фактично, вже взагалі відсутнє це право. І от цього ні в коєму разі не можна, це не можна допускати. Більш того, Європейський суд навіть в своїх рішеннях він каже про те, що певні ідеї, які висказуються, вони можуть бути дійсно радикальними, вони можуть суперечити ідеям, які сповідують більшість людей. Ну, цього суспільства. Але, тим не менш, люди мають право висловити цю позицію. Тобто, позиція... О, це мабуть...